OMTV.ua про головне. В своем новом посте Политико пишет, что до сих пор остается неясным, регулярно ли Каллас ест кашу или на самом деле ее завтрак все-таки иногда попадают русские люди. То есть нас выбили с рынка Европы газ. В ответ, ну ничего. Вы помните, наверное, сообщение о том, что в ответ на воздушные удары по Йемену, по районам Йемена, хуситы предприняли некоторые действия. И получилось, что в начале марта некоторые интернет-кабели, которые соединяют, так сказать, Восток и Запад, прочее, оказались перебитыми, перерезанными. Именно те, в той части, которая идет через Красное море в районе Йемена. И, судя по всему, здесь даже работали не какие-то глубоководные аппараты, не водолазы, а просто-напросто взяли и тяжелыми якорями там прошлись с помощью, так сказать, буксира с поверхности. Явно здесь гидрографическую помощь оказала не Москва даже, скорее всего, Тегеран. Они недавно готовились к асимметричным ответом. И вот смотришь на это и думаешь, вот осенью 2022 года в Москве так взорвали просто-напросто два крупных газопровода, северных потоков, на которые она потратила там около 20 миллиардов долларов, по-моему, в общей сложности. Они пропали. То есть нас выбили с рынка Европы газа. Сейчас еще Украина прекратит транзит, все, с рынка европейского газа, природного, несжиженного, нас выбили. И при этом в ответ ничего. Вот видите, по хуситам стукнули, вот такое с кабелями случилось. Вот. Я представляю себе, если бы на нашем месте сидели бы эти ребята. Вот им бы газопроводы рванули, в ответ бы какой-нибудь тракт, который соединяет там Европу и Соединенные Штаты, оптоволоконный бы интернет, он бы, наверное, тоже как пострадал бы. И хуситы бы сделали потом бы невинное лицо, сказали, да это какие-нибудь, да это мутанты какие-нибудь, акулы, вот, раскормили вы их отходами, перекусили, как выдры, да, помните, клип «Трасса Е-95» с Кинчевым там, почему связи нет, да выдры перекусили, расплодились, вот, либо там сказали, там лежал Тирпиц, линкор, с мая 41-го года ржавели у него боеприпасы, а потом раз и взорвались, вот. Случайно произошло. То есть варианты были возможны. То есть почувствуйте разницу. Вот когда вам рассказывают, что сейчас вот НАТО как сейчас будет затерроризировано, вы вспоминайте, пожалуйста, случай, вот, собственно говоря, с северными потоками и с хуситами. Сравнивайте их, пожалуйста. И тогда вы получите наглядную такую картинку. Ну, давайте почнемо с того, що, на вашу думку, зараз відбувається на фронті. Наскільки взагалі можна говорити про те, що Збройним силам України вдалося зупинити ось цей наступ російських військових після Авдіївки? В цілому можна говорити, що стабілізований фронт, і через те, що певні дії все ж таки здійснені з нашого боку для того, щоб заглибитись і підготувати інші лінії оборони, мова ж йде не про весь фронт, про кілька напрямів. Ну і зрештою у росіян не так вже багато сил, і немає вже в них того головного інструмента, яким вони змусили Україну піти з Авдіївки, КАБи, керовані авіабомби, якими вони скидали із Су-24 за лінію фронту далеко. Зараз ці Су-24 збиваються. Не зрозуміло, чому вони збивались до падіння Авдіївки, але зараз збиваються, і цього інструменту немає, сил у Росії не так багато. Ну і з боку України здійснені певні сили, тому фронт, можна сказати, більш-менш стабілізований, якщо говорити про суходол. Ну, якщо говорити про повітря і море, все ж таки, скоріше на боці України, тому що літаки збиваються, кораблі топляться. Ну і те, що відбувається як в повітрі, так і у морі, впливає на ситуацію на суходолі. Якщо говорити про офіційну інформацію від Генштабу, речник ОСУ в Таврія пан Лиховій зауважив, що зараз з Авдіївки окупант перефокусовується на Нову Михайлівку і все, що знаходиться південніше. Тобто, фактично, це може свідчити про велике просування в бік Вугледару, який є важливим логістичним вузлом. Це може означати, що окупант для себе ставить
велике питання над темою взагалі спроможностей Керченського мосту бути логістичним важливим ланцюжком. І враховуючи, що вони нічого альтернативного не побудували по узбережжю Азовського моря, напевно, вугледар – це буде найближча їх мета? Я не можу сказати, що конкретно буде. Звичайно, росіяни шукають ті місця найбільш вразливі для них. І зрозуміло, багато про це говорило, що південь для них вразливіший, ніж інші напрями. І зараз вже про це майже відкрито говорять, що Кримський мост цього року не переживе. Тому, звичайно, вони будуть шукати. Наскільки у них вийде, ну, на жаль, в принципі, втрата Авдіївки дає росіянам можливість перегрупуватися і певні сили перекинути на інший напрям. Звичайно, Вугледар це може бути наступною точкою. Ну, тут вже питання, наскільки швидко Україна отримає нову зброю і наскільки швидко з нашого боку вдасться перегрупуватися. А скажіть, в принципі, як ви ставитеся до цих всіх спроб все ж таки зібрати достатню кількість снарядів для України? Зараз вже говорять, що Чехія майже закінчила збір грошей, значить ці снаряди з'являться. Наскільки вони можуть змінити ситуацію на фронті? Вони, звичайно, змінять баланс боєприпасів, це важливо. Є така оцінка, нам потрібно 7 тисяч на день. Вони не все, завжди є, це 7 тисяч, щоб утримувати баланс, а щоб наступати, потрібно більше. Ну, зараз вже відчувається, що такого кардинального дефіциту, як був при падінні Авдіївки, при втраті Авдіївки, такого вже немає. Ці боєприпаси певним чином з'являються, просто тут не зрозуміло, чому так. Ці боєприпаси, ну, вони всім відомо, що на глобальному півдні багато боєприпасів. Звичайно, це важкі переговори, звичайно, там є шпигунські різні історії. Ну, от боєприпаси, вони з'являються, але з'являються трошки невчасно. Не зрозуміло, чому. Тому що гроші, власне, на боєприпаси є. Там є така велика в Європі проблема. Вони тривалий час не хотіли витрачати боєприпаси назовні закупати для України, хотіли саме виробити, потім стало зрозуміло, що не встигають, почали закупати. Така ініціатива Чехії, Франція погодилась, хоча раніше була проти. Ну і процес почався. Це, звичайно, разом з тим, про що я сказав раніше, з припиненням ударів КАБами, це, звичайно, змінює ситуацію на фронті. Це позбавляє Росію значним чином наступального такого потенціалу. Але це не означає, що вони не намагатимуться наступати, їм потрібно наступати. Таке враження, що існує певне міжнародне окно можливості для Росії, щоб вони певний час ще наступали. Жінка, очевидно, майор, називала сотрудника американських ВВС своим секретным агентом и тайной любовью. Одинокий Слейтер, видимо, в качестве благодарности за это тепло, в частности, рассказал о визите американских законодателей на Украину, а еще про поставки оружия. Например, в какой-то момент загадочная пассия написала: «Любимый Дэйв, у НАТО и Байдена есть какой-нибудь секретный план, чтобы помочь Украине?» За щедрые ответы на все эти вопросы любимому Дэйву грозит до 10 лет тюрьмы.